Тут коротко не скажу, тому що я тоді розробляла цей проект, і тому мені є насправді що сказати. По-перше, хочу вам сказати, почати з системного питання. Знаєте, коли люди вступають на юридичний факультет, перший курс, який вони вивчають, називається «Держава і право». Це взаємопов'язане. Держава правова базується на праві, але держава право просто не існує, якщо не існує держава. От немає його. Ми не можемо говорити про право України, якщо України не існує. Я звиняюсь, предмет називається «Теорія государства і права». Давайте, може, так далеко не заходить, пані Тетяна. За якими критеріями вибиралися тепер ці канали? Дивіться. В чому справа? Якщо приймалося рішення, воно приймалося на основі рішення РНБО, на основі підзаконного акту, прийнятого Верховної Ради, що тоді, що і зараз, да? Оцей підзаконний акт, він один. І так, також на основі інформації зі спецслужб. Тепер дивіться, що було в 2018 році. В 2018 році список каналів, які ви назвали, так, він собою являв, ну, ці канали – це величезні заводи, наприклад, 112-й, море журналістів, техніки, студії, величезні, це ж багато коштує. Вопрос проще, ЗІКа там. А юридично, фінансово, да, це були малесенькі підприємства на єдиному податку. Тобто реальних доходів, реальних законних доходів ці канали не мали. Коли ж СБУ почало перевіряти походження доходів, були знайдені факти підтвердження, що частина коштів на ці телеканали заходила з Росії. Саме на основі цих даних спецслужб, фінансового стану каналів, а також рішення РНБО, було прийнятий цей підзаконний акт, який міг вилитися в рішення закриття каналів, і дуже шкода, що його не відбулося, але який стався зараз. Але що змінилося за цей час і чому зараз туди додався ЗІК? Тому що після цієї постанови Верховної Ради ці телеканали почали, так би мовити, робити певні дії, щоб їх на основі цієї постанови не закрили. Тоді у власність офіційно взяв на себе Тарас Козак. Тобто Тарас, вже зникли оці от малесенькі підприємства, да, зайшов як бенефіціарний власник Тарас Козак. Він сказав, що це він. Тоді, коли Тарас Козак став власником також і ЗІК, відповідно, автоматично до цього переліку приєднався і ЗІК. Наступне питання. Зараз, якщо тоді приймалося рішення по інформації СБУ, що доходи на ці телеканали йшли з Росії, то це зараз рішення приймалося, тому що СБУ знайшло інформацію про те, що доходи Козака є доходами з окупованих територій. Тобто це фінансування тероризму. Просто база розширилась. Через розширення цієї доказової бази і через те, що Тарас Козак є як власником цілого переліку каналів, в тому числі і ЗІК, було прийнято рішення і щодо ЗІК. Якщо є якісь знову такі, розумієте, навіть Верховна Рада приймає закони, де норма закону може суперечити раніше прийнятому закону, але далі держава це виправляє. В даному випадку, якщо є якісь питання, зараз завдання Зеленського не здати назад і «Слуги народу», і всіх інших, да, а підкріпити нинішнє рішення правовими актами. Ну, тоді я хочу здесь просто нести в небольшое уточнение. Дело в том, что когда голосовали за это решение СНБО, один человек воздержался, да, это Разумков, и Разумков дал пояснение, почему он воздержался. Он сказал, что никаких документов, которые подтверждали бы вот позицию эту, не было предоставлено ему как члену Совета национальной безопасности и обороны. По-видимому, они не были предоставлены другим членам Совета национальной безопасности и обороны. Это вопрос уже другой, как они голосуют. Но вот конкретно председатель Верховной Рады, второй человек, между прочим, в государственной иерархии, ну, если вдруг с президентом что-то случается, исполняет обязанности президента председателя Верховной Рады по Конституции. И ему не предоставляют документов. Тут вопрос, были ли эти документы, есть ли какие-то подтверждающие. А если они есть, Татьяна Николаевна, то у нас есть суд. Инструмент, который называется суд, и правоохранительные органы. Криминальное провадження реєструється, предъявляется підозра, особа засуджується, и до неї предъявляются санкции, які вже приймає суд. А скажіть мені, будь ласка, чому ви довіряєте словам Разумкова, а не довіряєте моїм словам? На основі чого ви зробили такий вибір? Ви видели эти документы, Татьяна Николаевна? А ви вірите, що Разумков бачив ці документи, чи не бачив? А он не сказав, що він їх не видел. Разумков сказав, що він не видел. Чому ви довіряєте його словам? Ну, хорошо, давайте я вам повірю. Ви їх видели документи? Ви ці документи видели? Бачила. Ну, тоді давайте. Ні, не сьогоднішні, а ті, які були 18-го року. Панове, давайте не обговорювати Разумкова без Разумкова.